Всім привіт! Сьогодні поговоримо про цікаву штуку, яка, на жаль, стосується нашої країни. Закони у нас чудові, Конституція у нас чудова, підзаконні нормативні права у нас чудові. Однак завжди стикаємося з тим, що свідомо чи несвідомо в нас виникають факти порушень. Ну, як мінімум на нашу думку. І ми вже як грамотні запитувачі, представники громадських організацій або ж адвокати, які займаються цим професійно, рано чи пізно задаємося запитанням, а як ж захищати те чи інше право? Сьогодні ми поговоримо за право на доступ до публічної інформації, чому виникають різні казуси, чому на практиці, особливо за 2019 рік, у нас виникають відписки, відмови, і чому інколи ми просимо безобідну інформацію, яка не буде підставою ніколи для порушення криміналу, просто вона нам потрібна для роботи, поточної роботи. Чому таку інформацію нам не дають? І як таке право можна захистити? Ефективно, знову ж таки. Ми працюємо з 2014 року по закону про доступ до публічної інформації. Насправді ми почали з ним тільки гратися. І, власне, так дігралися, що створили для себе один з найбільших прецедентів. Це, власне, Верховний суд, як четверта інстанція, зробила відповідні висновки правові, що договори оренди земельних ділянок, а також договори про купівлю-продаж земельних ділянок, які продають органи місцевого самоврядування, не можуть бути конфіденційною інформацією. Власне, після цього ми отримали не тільки самі договори про відчуження, але й отримали і, власне, заяви мешканців міст про виділення їм земельних ділянок. Власне, найефективнішим способом захисту є сам текст вашого запиту. Повірте мені, від того, як ви напишете прохальну частину, як ви сформулюєте текст свого запиту, від цього залежить все. Неправильно сформульований текст вашого запиту, він, по-перше, однозначно призведе до відписки або відмови наданні інформації. А також у будь-якому випадку, навіть якщо ви і судитеся, то суд не може захистити ваше право на нечітку інформацію чи нечіткий документ, який ви отримуєте. Хотів би зазначити те, що нас, як юристів, наймають також знайомі з органів державної влади і брали участь також у написанні відмов, професійних відмов на доступ до публічної інформації, на такі запити. І, чесно кажучи, коли вас питають такі речі, що, наприклад, чи відповідає приміщення вашої установи чи організації санітарно, епідеміологічним нормам чи протипожежним. Дуже легко відповісти, що на таке-то питання заявляємо, що наші умови є задовільними. Крапка. Тобто, фактично, ми виконали наш запит, не встряли в жодні проблеми, тобто ми нікому не відмовили, однак, власне, таку інформацію, яку потрібно було, ми не надали. Повірте мені, у нас дуже часто виникає проблема, наприклад, з такою правовою позицією, яка називається «наперед готовий створений продукт». Що це таке? Це означає, що ви можете просити від будь-якого органу державної влади чи органу місцевого самоврядування тільки ту інформацію, яка вже наперед готова і десь зафіксована в якихось документах. Тобто мається на увазі, якщо ви просите якусь нову інформацію або створити чи сформувати спеціально для вашого запиту таку інформацію, то така інформація не є наперед готовою створеною, і судова практика дійшла також до єдиної думки, що орган державної влади не зобов'язаний, будь-який розпорядник інформації не зобов'язаний формувати спеціально для вас у певному вигляді певну інформацію. Стикнулися ми з цією проблемою, коли мали справу з обласною прокуратурою. Ми також попросили відомості, інформацію про заробітну плату, але ми попросили у своєму гарному, зручному форматі. На що нам була отримана відмова, ми її оскаржено виграли суд, однак все ж таки в рамках виконання рішення суду ми дійшли до такого спільного висновку, що дійсно жоден розпорядник не повинен нам формувати для нас спеціальну якусь інформацію. І саме тому, якщо мова йде про заробітні плати, можна завжди попросити інші документи, де є наперед готовий створена така інформація. От, наприклад, звіт про працю 1П, або розрахункові відомості про заробітну плату, або будь-які інші, додаток номер 4, додаток номер інший, бо це називається звіти по ЄСВ. Тобто можна в інтернеті знайти відомості, де інформація про заробітні плати, їх розшифровка, на яких документах вже створена. І можна попросити, наприклад, ці документи. Що стосується інших запитів, формулюйте правильно вашу прохальну частину.
Якщо просите рішення сесії міської ради, то назвіть його так. Рішення сесії міської ради. Тому що міська рада може працювати через виконкоми. Вона може працювати через різні розпорядження міського голови. Тому від того, як ви сформулюєте свій запит, залежить, по-перше, напряму, чи вам дадуть відмову, чи задоволять ваш запит, а також у майбутньому, чи будете ви судитися, чи будете скаржитися, так само від цього залежить, власне, вся ефективність. Якщо можна, наступні слайди. Коли отримали першу відмову? Моя пропозиція перевірена на практиці. Ми завжди пишемо повторно такий же запит під номером 2. Чому? Тому що інколи в першій відмові ви можете написати, що якийсь ваш запит є недостатньо чітким, конкретним, або наш розпорядник інформації володіє тільки певним набором інформації. Саме тому ми намагаємося усунути свої недоліки. Додатково обґрунтовуємо наше право, якщо кажуть, що це конфіденційна інформація, мені набагато швидше, зручніше просто взяти, написати повторно інформаційний запит номер 2 і додатково обґрунтувати, що на нашу думку є така практика судова, ми можемо її описати і додатково обґрунтувати своє право. І, власне, нагадуємо про трискладовий тест. Тобто, якщо, допустимо, не всі органи місцевого самоврядування знають про це, не всі проходили спецобучення по доступу до публічної інформації, хоча ми нікому не повинні розказувати приписи чинного законодавства, але якщо ми їх наведемо, то це набагато більше може допомогти. Наступним способом захисту номер 3, власне, коли отримано вже тверду відмову, це право на оскарження. Користуємося таким правом. Якщо мова йде про те, що якийсь клерк з певного департаменту підписав нам відмову, то ми завжди можемо оскаржити таку відмову керівнику органу. Якщо ви знаєте того керівника, можете передзвонити, можете нагадати про себе, що будемо йти далі. Якщо немає, або сам керівник вам відмовив, то пишемо у вищестоящий орган. На жаль, у сфері там, де вам надають відмови органи місцевого самоврядування, вищестоящого органу в таких випадках немає. Цей метод не завжди є ефективним, однак він є миттєвий і швидкий і безкоштовний. Тобто ви отримали відмову, і ви вже можете через 5 хвилин переробити свій запит, написати його скарга і, власне, направити його по електронці або по пошті. Спосіб захисту номер 4. Коли вже треба скаржитись серйозно. Пишемо скаргу повноваженому Верховної Ради з прав людини або, власне, регіональному представнику. Ми тільки що дізналися, що і вона також реєструє ці скарги. Це можна і по електронці направити, можна. Так? Власне, у своїй скарзі просимо скласти адмінпротокол. Дуже часто виникає таке питання, коли ми пишемо на Київ. Значить, нам потрібно дзвонити, писати, нагадувати за себе, що, перебачте, у нас скарга вже 2 місяці без розгляду. Так? Ну і, власне, якщо складають адмінпротокол, то допомагаємо з розглядом протоколу у суді. Не боїмося, йдемо і підтримуємо автора протоколу у судовому засіданні. Спосіб захисту номер 5. Коли протокол не допомагає або коли протокол не складають, і таке буває, по моїм скаргам ніколи ще в житті протокол не було складено. Це так, що я можу похвалити інших учасників, активістів, по чиїм скаргам складалися такі протоколи. Менше з тим, для нас це писати позовну заяву у суд. Не забуваємо, що практично у всіх випадках по публічній інформації це адміністративне судочинство. Якщо мова йде про Закарпатську область, то пишемо Закарпатський окружний адміністративний суд і з певним адміністративним позовом. Значить, наступне – це просимо скорочене або спрощене провадження. У тих випадках, коли нам потрібно швидко щось робити. Посилаємося на судову практику. Пані Галина нам навела також правові позиції Об'єднаної палати, Великої палати, тому я вважаю, що можна сміло посилатися вже на ґрунтовну судову практику. Не забуваємо про суспільний інтерес, особливо коли мова йде про те, що від вас просять кошти за надання відповіді на інформацію. Ну і, власне, контролюємо виконання судового рішення. Найбажаніший такий метод – це у самому адміністративному позові прописати прохання для суду встановити судовий контроль за виконанням певного рішення, щоб суд зобов'язав протягом 30-денного чи 60-денного строку розпорядника інформації прозвітувати перед судом, чи виконав він своє рішення. Наступне. Способи захисту номер 6. Якщо адвокат або журналіст. Тобто це спеціальний суб'єктний склад, і ми розуміємо, що по таких випадках протокол повноважений не складає. Ми рекомендуємо писати заяву про злочин. Це або 171 стаття Кримінального кодексу України, або, власна, стаття спеціальна для адвокатів – порушення права на захист.
Обов'язково, якщо ми йдемо через спосіб захисту по криміналу, просимо визнавати себе потерпілим. Ми обґрунтовуємо, яка шкода була заподіяна нашим правам та інтересам, чи це моральна, майнова, чи будь-яка інша. Але основна ідея фікс – це визнавати себе потерпілим. Тому що якщо ви є потерпілим в рамках кримінального провадження, ви маєте хоч якісь права. Якщо ви є заявником, то ви фактично з серйозних прав процесуальних не маєте жодного. Якщо є оголошена підозра, це дуже круто, то йдемо в суд, підтримуємо слідчого, підтримуємо прокурора, сторону обвинувачення і, власне, йдемо як партнери. Буває інша ситуація, що підозри може ніколи не бути. Да? Тобто єдине, що нас чекає, це постійне закриття кримінальних проваджень і ходимо по закольцованому такому шляху, скасовуємо і знову чекаємо, коли наступне буде закриття. Нічого страшного таке буває, ми нічого на це не можемо вплинути, але в такому випадку, якщо у нас підозри немає, то ми просимо від слідчого або слідчого судді допити, обшуки, виїмки, одночасні допити і весь спектр тих процесуальних прав, які ми маємо. Повірте мені, мав в Міжгір'ї також проблеми, не давали мені жодні документи. Як тільки я порушив кримінальне провадження, підозри до сьогоднішнього дня немає, і я не впевнений, чи вона мені потрібна. Але з другої сторони, повірте мені, коли приходить слідчий і вже забрати документи, то, власне, я отримую ту інформацію вже в рамках ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. Ну і розпорядники у таких провінційних селах зазвичай бояться. Ну і, власне, висновки. Повірте мені, перевірили ми практично всі способи захисту, гралися ми і вищестоящі органи, і писали повторні запити, і скаржилися. Найефективнішим, найбільш і правильнішим способом захисту – це судовий захист. Ну і, власне, дуже важливо, це ви можете побудувати, власне, новий прецедент. Це дуже приємно, коли юристи будують якусь нову практику, судовий реєстр це мовчить, такого ще безпрецедентного випадку не було, і ви будуєте ці нові прецеденти і фактично допомагаєте своїм колегам в своїй області, ну і, власне, іншим колегам, які професійно займаються публічною інформацією. Це єдине, що я можу сказати, тому що, власне, інші способи захисту, вони хоча і існують, однак вони не є настільки хорошо ефективними.